Окупаційний суд Севастополя обирає запобіжний захід двом кримським татарам, яких учора затримали після масових облав. Їх звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади в Росії, нібито через причетність до Хізбут Тахрір. Цей же суд учора взяв під варту двох кримських татар – Джебара Бекірова та Рустема Таїрова. Окупанти Бекірова звинуватили у створенні осередку організації Хізбут Тахрір, а Таїрова вважають учасником цієї організації. За словами адвоката Сіяра Паніча, який представляє Таїрова, окупаційний суд не взяв до уваги жодні доводи захисту. Одни и те же шаблонные фразы следователя. Может тяжесть обвинения, может скрыться, воздействовать на свидетелей. Доводы защиты я довел до суда, и что это не подтверждено материалами дела, только предположение следователя. Все, но механизм работает, и судом избрана мера пресечения в виде содержания под стражей для наших соотечественников. А вчора окупаційний Київський райсуд Сімферополя ув'язнив імама Раїфа Фівзієва до 12 жовтня. За словами адвоката Едема Сімідляєва, окупаційні слідчі вважають, що через наявність в імама українського паспорта він може втекти та тиснути на свідків. Раїфа Фівзієва звинувачують у створенні осередку забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Якобы он с 2015 года является организатором ячейки Хизбут Тахрир. То есть с 2015 года следствие узнало о его противоправной деятельности и ничего не предпринимал. То есть 6 лет человек ходил, никому не угрожал, никакой особо общественной безопасности не угрожал Российской Федерации. И сегодня вдруг он был задержан. Окупаційний суд відкрито стає на бік звинувачення. Про це заявив адвокат Айдер Азаматов після допиту так званого таємного свідка по справі Еміля Зієдінова, якого звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Його затримали у селищі Буюконлар, Октябрьське, улітку минулого року. Таємний свідок назвався як Аслан Татаров. За словами матері бранця Едає Зієдінової, цей свідок на більшість питань відповідав, що не пам'ятає та не знає, а судді усіляко допомагали сформувати відповідь. На многие вопросы отвечал: наверное, не знаю, не помню. Вот на вопрос, например, Эмиля, когда меня задержали, он ответил: не помню, кажется, зимой. А на самом деле его арестовали 7 июля 2020 года. Потом Эмиль задал ему вопрос: с какой стороны находится второй этаж мечети? Он сказал: с правой. На самом деле мечети второй этаж находится с левой стороны. Это уже говорит о том, что он не знает. А хотя он говорит, что Эмиль это знает давно, он с ним общался. Когда защита задавала свои вопросы, суд вот прямо уже не стесняясь, открыто подсказывал, как нужно отвечать свидетелю на эти вопросы. При этом суд говорил о том, что защита провоцирует его. То есть открыто суд говорил, что мы в допросе его провоцируем. Кроме этого, суд показал необъективность в каком плане, что когда я задавал вопросы, суд постоянно вмешивался в мои вопросы, пытался загнать нас, так как скажем, в рамки, говорил постоянно председательствующий судья, что у нас очень мало времени, мы работаем до 13:00 и нам нужно завершить допрос. Окупанти поранили українського воїна на Східному фронті. Про це повідомили у штабі Об'єднаних сил. Воїн перебуває у шпиталі, стан його здоров'я задовільний. Загарбники знову били важкими мінометами по оборонцях Золотого 4, Пісків та Водяного, що біля окупованого Донецька. Також застосували гранатомети різних систем, кулемети та інше озброєння. Крім того, на півночі Луганщини був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу Орлан-10 із перетином лінії розмежування. Станом на 7 годину ранку 18 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації.
Сили спецоперацій тренувалися знищувати ворожих диверсантів неподалік межі з окупованим Кримом. За легендою навчань на Херсонщину сунула диверсійно-розвідувальна група на автівках, щоб здійснити теракти на стратегічно важливих об'єктах інфраструктури. Українські бійці відпрацювали послідовність виявлення та знешкодження ворога, а також знищення незаконних збройних формувань на вільній території України. Зазначене тренування проводилось у взаємодії з підрозділами Служби безпеки України, Національної гвардії України, Національної поліції України та Державної прикордонної служби України. Зазначене тренування підтвердило, сили і засоби готові до адекватних дій у разі терористичних загроз. Затоплені приміщення та гори знищеною водою документації. Працівники першої лікарні окупованої Керчі намагаються впоратися з наслідками нещодавньої повені. Зараз вимивають приміщення першого поверху, як і після минулої повені, все приміщення в грязюці та мулі. Звідти робочі виносять техніку і документи на вулицю. Варто зазначити, що від води постраждали і стіни лікарні, а вся будівля потребує термінового ремонту. Річка Східний Булганак, що полишила береги, також підтопила гуртові склади на вулиці Щорса. Підприємці розповідають, вода моментально піднялася щонайменше на метр і рознесла товар подвір'ям. Врятувати вдалося лише незначну частину майна. Однак найбільше людей непокоїть втрата документації. Потонули і робочі комп'ютери. Оргтехника, мебель, самое скверное, вся документация рабочая, налоговая, вся отчетность, вся информация, которая была на жестких дисках. Ну, то есть погибло просто вот в прямом смысле слова все. А осталось в живых только то, что выше метра над уровнем пола помещений. То есть обои, окна и потолки. Вже у четвер планують відкрити гуртовий ринок Керчі. Працівники базару намагаються власними силами упоратися з наслідками повені. Робочі з лопатами та спеціальною технікою прибирають бруд. Обсяг робіт чималий. Збитки, що їх зазнали підприємці, колосальні. У деяких більше 1 мільйона рублів. Роботи на ринку спробують завершити якнайшвидше. Сайт кримської платформи тепер доступний і кримсько-татарською та англійською мовами. Перша заступниця міністра закордонних справ України Еміня Джепар повідомила, що всю актуальну інформацію про платформу можна дізнатися 3 мовами. Зокрема, щодо пріоритетних напрямків – політика невизнання, санкції та безпека, захист прав людини, екологічні та економічні наслідки російської окупації Криму. Портал має кілька розділів – Крим до окупації, Крим в окупації, Кримська платформа, експертна мережа Кримської платформи та, власне, розділ саміту Кримської платформи, який відбудеться 23 серпня у Києві. Я всіх запрошую відвідувати цю сторінку. Вона буде розвиватися, будуть з'являтися нові іномовні версії цієї сторінки. І це буде постійна платформа для функціонування Кримської платформи онлайн. На цьому сайті ви зможете знайти актуальну інформацію про цю важливу ініціативу. Піклування про переселенців з окупованого Криму та ветеранів російсько-української війни. Такими питаннями планує опікуватись Февзій Мамутов в Одеській обласній раді. У четвер він урочисто прийме присягу як депутат і офіційно стане першим кримським татарином депутатом Одеської облради. Його обрання затвердила виборча комісія Одещини. Кримсько-татарський борець, призер багатьох міжнародних змагань Февзій Мамутов займе місце художника Олександра Ройтбурта, який пішов в життя 8 серпня. На виборах минулої осені Февзій Мамутов балотувався за списками Європейської солідарності у Переморському районі Одеси, другим після Ройтбурта. Мамутов народився у Коломінському Собєтського району, а після російської окупації залишив Крим. В Одесі доволі багато переселенців, доволі багато наших кримських татар, учасників бойових дій, українців, учасників бойових дій. Я так вважаю, що дуже потрібно приділити їм увагу. Я як спортсмен, звичайно, буду намагатися приділити увагу сфері спорту, привернути увагу чиновників, депутатів
до цієї сфери. І, звичайно, до питання кримсько-татарського, питання Криму, щоб цей так близький регіон до Криму не забував, що Крим – це українська земля, і ми повинні робити все, щоб наблизити його повернення, так скажімо, до батьківщини. Розвінчати міфи про взаємини українців та кримських татар і більше дізнатись одне про одного. Така мета масштабного культурно-мистецького проєкту «Шлях Йол». Він стартував на початку серпня театральними перформансами, виставками у віртуальній реальності, виступами симфонічного оркестру і не лише. Проєкт розповість про багатовікову історію та культуру кримсько-татарського народу та історичні зв'язки. Проєктом, що об'єднав 5000 учасників, опікуються художники Влодко Кауфман та Рустем Скибин. Это первый уникальный проект и первая такая возможность объединить уже это все на профессиональном уровне со специалистами, с деятелями культуры, историками, этнографами. Все в целое, музыканты. И показать нашу культуру, наши традиции во всех ее гранях. Также в проекте мы хотим рассказать об нашей государственности, о взаимоотношениях Украины и Крыма, об украинцах и крымских татар. Проєкт фінансується Українським культурним фондом. На думку виконавчого директора, це інвестиція в історичну просвіту українців та кримських татар, а також руйнування нав'язаних міфів про наші народи. Більш того, у нас існувала якась така такий дивний ідеологічний покруч про те, що от, власне, кримські татари – це лихо і кримські татари – це Крим. Але історія показує про те, що кримські татари упродовж багатьох століть жили на території України поруч з нами. Нікуди вони не дівалися. Це такі самі, які ми, українці, вони є українцями. Це частина України, це частина української історії. Для мене насправді дуже є позитивним і знаковим, власне, поява цього проєкту. Коли наші шляхи перетинаються, то на цьому перетині народжується щось дійсно унікальне, справжнє і на багато років. Започатковуються книги, настільні ігри й мобільний додаток із вивчення кримсько-татарської мови. Також буде презентовано айдентику кримсько-татарської культури для світу, щоб популяризувати культуру корінного народу із-за кордоном. Для нас важливо показувати кримсько-татарську, українську культуру через сучасний вимір та через поєднання і традицій, і сучасності. Тому ми, очевидно, розглядаємо можливості демонструвати частини проєкту «Шлях Йол» на міжнародних майданчиках. Як зазначив директор Кримського дому, режисер Ахтем Сейтаблаєв, проєкт «Шлях Йол» – це зразок того, як люди можуть об'єднуватися завдяки знанню про себе. Він пообіцяв зробити все, щоб цей унікальний проєкт був представлений спочатку в стінах Кримського дому, а згодом став частиною кримсько-татарської садиби на території Національного музею народної архітектури та побуту України. В Іспанії намагаються стримати масштабну пожежу, найбільшу для країни цього року. Заважає спека, а також вітер, який в ніч на середу став ще сильнішим. Вогонь спалахнув у сільській місцевості провінції Авіла, приблизно у 120 кілометрах від Мадрида. Усе почалося з займання автівки на шосе. Полум'я швидко поширилося, що призвело до евакуації близько 1000 людей з 8 сіл. З 14 серпня випалено щонайменше 15 тисяч гектарів лісу. Це катастрофа, всесвітня катастрофа. Майже все згоріло. Скотарі і всі інші втратили все. Пожежникам допомагають і волонтери. Тварини страждають більше за нас. Вони налякані і дезорієнтовані через дим. Ми намагаємося врятувати тих, кого можна. Ганьба, що нам ніхто не допомагає. Взагалі ніхто. Будь ласка, допоможіть нам. Ми збираємося врятувати корів, щоб вони не обгоріли. Ми замкнемо їх тут. Якщо вогонь наблизиться, ми зможемо їх захистити.
Голова регіонального департаменту із захисту навколишнього середовища говорить, що лихо викликала комбінація спекотної погоди, вітру і низької вологості. Однак, за його словами, вогнеборцям поступово вдається опанувати вогонь. Зараз з пожежами бореться близько 1000 людей, включаючи 140 військових. Також на місце направили вертольоти та літаки.